Національний аграрний університет – навчальний заклад вищого рівня акредитації. За 30 років роботи із сумської філії Харківського сільськогосподарського інституту виріс до університету національного значення. В СНАУ готують висококваліфікованих спеціалістів для АПК та інших галузей української промисловості з поглибленим вивченням іноземних мов та інформатики. Сьогодні СНАУ – це 9 факультетів і 6 аграрних коледжів по всій області. Це 60 тисяч квадратних метрів навчальних площ, де навчається 14 тисяч студентів. У викладацькому колективі університету працює близько 70 докторів наук, професорів, 270 кандидатів наук, доцентів, 7 академіків. П'ятеро викладачів мають звання член-кореспондент Інженерної академії наук та Української академії аграрних наук. Є заслужені працівники народної освіти, науки і техніки, лауреат державної премії. У власній аспірантурі університету здійснюється підготовка кандидатів наук за 27 спеціальностями. І на сьогодні тут навчається майже 150 аспірантів. Усі спеціальності в СНАУ об'єднані в три навчально-наукові інститути – економіки та менеджменту, інженерно-технологічний, інститут тваринництва та ветмедицини. На базі СНАУ працює інститут післядипломної освіти та дорадництва, заочного навчання, факультет довузівської підготовки, профорієнтації та маркетингу. Студенти усіх факультетів можуть паралельно здобувати другу вищу освіту зі спеціальностей облік і аудит та менеджмент організацій. В університеті діє принцип безперервної комп'ютеризації. На сьогодні створено більше 980 комп'ютерних місць, що об'єднані в єдину локальну мережу. До послуг студентів СНАУ – інтернет в кожній студентській кімнаті і електронна бібліотека на 1 мільйон сторінок. Для практичної підготовки студентів в Сумському національному аграрному університеті діють спеціалізовані науково-навчальні лабораторії, в тому числі віварій, де утримуються сільськогосподарські тварини. Власне навчально-дослідне господарство має площу землекористування 2,6 тисячі гектарів. На дослідних полях обробіток рослин ведеться за новими технологіями. Постійно відкриваються нові спеціальності. У молодіжному розважальному центрі СНАУ створені гуртки, клуби за інтересами, мистецькі студії, колективи художньої самодіяльності – усі з багатою творчою історією, репертуаром і традиціями. На кожному факультеті створені органи студентського самоуправління, активно працює студентський ректорат. Міжнародна співпраця за спільними проектами – пріоритетний напрям роботи СНАУ. На сьогодні розвиваються партнерські контакти університету з 14 країнами світу. До 600 студентів щорічно проходять виробничу практику за кордоном. Всього за три десятиліття в стінах Сумського національного аграрного університету підготовлено більше 35 тисяч висококласних спеціалістів.